Тим часом по всій країні проходять мітинги під гаслом «Я маю власну думку». В епіцентрі подій наш кореспондент Анна Григор'єва. Їй слово. З самого ранку у Дніпрі зібралось біля сотні людей. Запитаємо в них, яка мета цієї акції. Я маю особисту думку у тому, що ми бідні, винні американці. Щеплення вигадали медичні компанії, щоб заробляти на цьому. Це моя особиста думка. Хочете знати мою особисту думку? Сонця не існує. Це нас опромінюють інопланетяни. Всі мають право на власну думку. Але якщо вона не підкріплена фактами, то це звичайна маячня, яку ви кажете впевненим голосом.